Сьогодні, 10 квітня, відбувається засідання комітету з конкурсних дирекції Українського державного підприємства «Укрпошта». На засіданні присутні усі 6 членів конкурсної комітету Черкаської дирекції. Засідання комітету проходить за адресою міста Черкаси, вулиця Байди-Вишневецького, 34, в залі засідань, кабінет 522. Відбувається процедура відкриття конкурсних торгів на закупівлю частини та приладдя до моторних транспортних засобів. Код державний класифікатор 29.32.3. Оголошення щодо проведення процедури закупівлі було опубліковано на веб-порталі Вісника державних закупівель за номером 072 569 від 4 березня 2015 року. Процедура відкриття відбувається відповідно до статті закону номер 27 Закону України про здійснення державних закупівель. До комітету конкурсних торгів Черкаської дирекції на даний предмет закупівлі надійшло 3 пропозиції. Ми будемо відкривати їх у порядку надходження. Будь ласка. Перший учасник – товариство «Автотехцентр 3000». Конверт неушкоджений, адреса місто Лубни, код ДПО 3056 87 11. Пропозиція конкурсних торгів, код 29323, частини та товарів моторних транспортних засобів. Документація прошита. Реєстр документів. Пропозиція конкурсних торгів. Загальна вартість ПДВ 299 тисяч 767 гривень 68 копійок. Протокол зборів учасників товариства, наказ про призначення, наказ про прийом на роботу, довіреність, протокол зборів, технічна специфікація, опис предмету закупівлі, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників, лист-відгук про співпрацю, лист-відгук, листи-відгуки, довідка з банку, відсутність заборгованості за кредитами, баланс, звіт про фінансові результати, звіт про рух грошових коштів, довідка статистики, свідоцтво про реєстрацію платника податку, довідка про те, що учасник не дає та не погоджує дати посередковано будь-якій посадовій особі замовника іншого державного органу винагороду в будь-якій формі з метою вплинути на прийняття рішення щодо визначення переможця процедури. Довідка про те, що учасник не зареєстрований в офшорних зонах. Довідка про те, що службова особа не була притягнена до відповідальності за вчинення корупційного правопорушення. Довідка про те, що учасник протягом 3 останніх років не притягувався згідно закону про захист економічної конкуренції. Довідка про те, що посадова особа не пов'язана з порушенням процедури закупівель, вчинених з користових мотивів, немає судимості, яка не знята і не погашена встановлена законом порядку. Довідка, що учасник не є пов'язаною особою. Довідка про те, що учасник не визнаний встановленим порядку банкрутом.
витяг з єдиного реєстру юридичних та фізичних осіб, довідка з податкової про відсутність заборгованості по податкам і зборах, довідка Міністерства юстиції, що учасник не визнаний банкрутом, статут товариства, довідка відомості про учасника, основні умови договору, додаток до сертифіката відповідності, додатки до сертифіката відповідності, інформація, інформація про сертифікацію продукції, інформація про сертифікацію, інформація, про сертифікацію продукції, інформація про сертифікацію на продукцію. Так, наказ про затвердження змін до переліку продукції, що підлягає обов'язковій сертифікації. Рішення органу сертифікації продукції. Ще одне рішення органу сертифікації з переліком запасних частин до автомобілів. Рішення органу сертифікації, інформація про сертифікацію, інформація про сертифікацію, сертифікат відповідності, сертифікат відповідності, інформація, сертифікат, сертифікат, додаток до сертифікату, сертифікат. Додаток до сертифікату, додаток до сертифікату. Другий учасник товариство з обмеженою відповідальністю Укрспецзапчастина. Місто Київ, село Петрівське. Код ЄДРПО 36 71 22 28. Конверт не ушкоджений. Пропозиція конкурсних торгів. Код 29 32 3. Частини та приладдя до моторно-транспортних засобів. Документація прошита, пронумерована, реєстр документів, пропозиція конкурсних торгів. Загальна вартість ПДВ 191 тисяча 757 гривень 66 копійок. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, інформаційна довідка, рекомендаційний лист, фінансовий звіт, пояснення щодо необхідності складання звіту про розрахунок коштів,
Довідка з банка про відсутність заборгованості за кредитами, довідка з статистики, свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість, протокол загальної зборів товариства, наказ про призначення на роботу, сертифікат відповідності, додаток до сертифікат відповідності, додаток до сертифікату, додатки до сертифікату, ще один сертифікат відповідності, сертифікат відповідності, довідка про те, що учасник торгів не пропонує та не дає, та не погоджується дати прямо чи посередковано будь-які посадові особи замовника іншого державного органу винагороду в будь-якій формі з метою впливу на прийняття рішення щодо визначення переможця процедури закупівлі. Довідка про те, що учасник підтверджує, що він не зареєстрований в офшорних зонах. Довідка, що учасник підтверджує, що службова особа, яку уповноважено учаснику представляти його інтереси під час проведення процедури закупівлі, не була притягнена згідно з законом до відповідальності за вчинення у сфері державних закупівель корупційного правопорушення. Довідка про те, що учасник протягом останніх 3 років не притягувався до відповідальності за порушення, передбачених законом про захист економічної конкуренції. Довідка про те, що службова особа, яку учасник уповноважений представляти його інтереси, не була засуджена за злочин, пов'язаний з порушенням процедури закупівель. Довідка про те, що учасник не є пов'язаною особою з іншими учасниками процедури закупівель. Довідка про те, що учасник не визнаний встановленим законом порядку банкрутства та відносно нього не відкрита ліквідаційна процедура. Витяг з єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб підприємців. Довідка з податкової про відсутність заборгованості з податків та зборів. Довідка Міністерства юстиції щодо банкрутства, статут підприємства. Інформаційна довідка про товариство. Основні умови договору. Третій учасник товариство з обмеженою відповідальністю «Вільна частина», місто Вишневе, код лідеркову 35040639. Конверт не ушкоджений. Пропозиція конкурсних торгів на закупівлю, код 29323 частини та приладдя до моторно-транспортних засобів. Документація прошита, пронумерована. Реєстр документів. Пропозиція конкурсних торгів. Загальна вартість ПДВ 230 109 гривень, 19 копійок.
довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідних кваліфікацій, відгук про товариство, відгук, фінансовий звіт, довідка щодо необхідності складання звіту про грошових коштів, довідка з бази про відсутність заборгованості за кредитами, довідка статистики, свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість, протокол засідання зборів учасників товариства, наказ про призначення, сертифікат відповідності, додаток до сертифікату, додаток до сертифікату, додаток до сертифікату, сертифікат відповідності, довідка про те, що учасник не пропонує та надає, не погоджується дати прямо чи посередковано будь-які посадові особи замовлення та іншого державного органу винагороду в будь-якій формі з метою вплинути на прийняття рішення щодо визначення переможця процедури закупівель. Довідка про те, що учасник не зареєстрований в чорних зонах. Довідка про те, що службова особа, яку учаснику повноважено представляти в інтересі під час проведення процедури закупівель, не було притягнуто згідно з законом до відповідальності за вчинення у сфері державних закупівель корупційного правопорушення. Довідка про те, що учасник протягом останніх років не притягувався до відповідальності за порушення закону про захист економічної конкуренції. Довідка про те, що службова особа, яку учасник повноважує представляти в інтересі під час проведення процедури закупівель, не будуть засуджені за злочин, пов'язаний з порушенням процедури закупівель. Довідка про те, що учасник не є пов'язаною особою з іншими учасниками процедури закупівель. Довідка про те, що учасник не є пов'язаною особою з іншими учасниками процедури закупівель. Довідка про те, що учасник не визнаний встановленим порядку банкруту та відносно нього не відкрита ліквідаційна процедура. Витяг з єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб. Довідка з податкової про відсутність заборгованості по податкам. Довідка Міністерства юстиції щодо банкрутства, статус підприємства. Довідка інформаційна про підприємство, основні умови договору. Все. Розкриття пропозицій завершено. Підписати стосовно акцепту пропозицій будуть оголошені протягом 20 робочих днів на веб-порталі Вісника державних закупівель та онлайн-трансляції на офіційному сайті Українського державного підприємства «Укрпошта». Прошу членів конкурсних торгів розписатися у протоколі розкриття пропозицій. Процедура розкриття завершена. Усім дякую.